Всіх вітаю. Я Коваленко Сергій. Хотів би продовжити розповідь про те, як я оновлював дані ТЦК СП та проходив ВЛК в Закарпатській області в місті Перечин. Взагалі в мене склалося до ТЦК дуже позитивне ставлення. Адекватні люди працюють. Тобто можуть підказати, роз'яснити. Ну, єдине є питання таке – це черги. Ну, а черги – я бачу тільки одне рішення – це збільшення фінансування та збільшення кількості людей там на період 3-4 місяці в ТЦК, які займаються саме оцим, ну, оформлення документів, бумаг. Збільшити, я думаю, в два рази треба. От. Далі, що касається ВЛК. Про ВЛК, ну, саму лікарню в мене також позитивне враження. Ну, якби адекватний і позитивний головний лікар. Гарний терапевт, гарний окуліст, ухо-горлонос, невропатолог, психолог. Ну, і послухають, якби, і подивляться, ну, які скарги, і що там, скажімо, у вас є які питання по власному здоров'ю, бо ви знаєте свій організм. Ну, якби, кожній буває виключення. Ну, хірург на мої слова про те, що я підхрамую, бо в мене не так зрослась нога в районі п'ятки правої. От, і там є, ну, якби, ну, така пухлинка невелика. Ну, він якби не став навіть дивитися. Каже, ви ж ходите, каже, ну, значить, ви здоров. І стоматолог каже, покажіть зубки. І я показую, кажу, у мене тільки там пломба хитається. А де ви її міняли? Я кажу, в Києві. Ну, туди їжджайте, хай вам там поміняють. От. І, ну, і, звісно, коли направили мене, місцевий лікар дуже хороший, правильно діагноз поставив. Направили по Кожвін в нову обласну клініку, лікарню, і там, звісно, не могли трошки зразу поняти з діагнозом. Ну, мене хвилювало найбільше питання, чи немає в мене онкології, бо в мене мій батько помер від онкології, і матері в 40 років, ну, робили доброякісну пухлину, видаляли. Тому я знаю, що це таке, наскільки це серйозно. Ну, от, ну, зробили там найелементарніші аналізи, найпростіші. От, і, ну, якби, там, дорогі, ну, направив воєнкомат, якби їм, можливо, це не цікаво робити. Я ж не сам туди прийшов. От, і потім уже, звісно, на цьому, на виході, коли вже головний лікар оглядав, там, і попросили роздягнутися, торс оголіти. І жінка не утримала, розсміялась. Я це не знаю, чи позитивно, чи як. От, ну, вона сказала, що начебто вона не сміялась, мені показалось. Ну, ну, якби, не втрималася. От, ну, таке. Так що всім бажаю пройти, оновити свої дані. Мені залишився ще один крок. От, і, ну, якби, ну, це дійсно по-справжньому потрібно робити. Тому що навіть коли пройшовши ВЛК та оновивши дані, ти, поспілкувавшись там з людьми, починаєш інакше думати. А, ну, були питання десь, що там по другим службам. Я ж як переселенець, скажімо, ну, потрібно було отримати довідки деякі. Також нормально люди ставляться, держслужбовці. От. Ну, також навіть прийшлося в поліції побувати. Там також я почув розуміння, якби, підтримку, адекватне, позитивне ставлення. Всім пока!